Травмованих побільшало. Через ожеледицю та снігопади цими днями кількість звернень до травмпунктів у Чернівцях зросла вдвічі. Тож, які травми найчастіше отримували люди, для кого падіння на ожеледиці можуть мати серйозні наслідки, вже за мить у репортажі кореспондентів ТВА. Раптова зима принесла на дороги Буковини чимало снігу та ожеледиць. Уже кілька днів поспіль у соцмережах з'являються новини про дорожньо-транспортні пригоди, у яких страждають пішоходи і автомобілісти. У деяких випадках водії, не маючи змоги вибратися з сніжних пасток самостійно, викликали рятувальників. Водночас, оскільки якість розчищення дворів та тротуарів під снігу та льоду могла би бути кращою, зростає кількість травм серед пішоходів. На цьому тижні після того, як випав сніг, людей побільшало десь удвічі, чим було. Звертаються з різними травмами, як з обоями, так з переломами. Основне є переломи променевої кістки в типовому місці, переломи зовнішніх кісточок, є вивихи плечових суглобів. Різні переломи, різної важкості. На безпеку перехожих в першу чергу впливає стан тротуарів. Слизькі чи засніжені доріжки можуть спричинити травмування пішоходів. От там слизько було на тій вулиці, як до університетській доходила. Ну а тут на даний час хорошо вже йти, добре. Дуже мені зручно, щоб прочистили тротуари, що можна пройти, не слизько. Ні, не слизько. Я відходила з цього поліклініку. Хорошо. А я дивлюсь під ноги, і щоб не впасти, а решта мене не стосується. Мені люди допомагають, мені добре. Я мало ходжу і я не скользила. Також чернівчан, з якими ми спілкувались, дивують особливі підходи комунальників до прибирання. Це нормально, що люди кидають на дорогу, а дорожники кидають на тротуар. Треба теж, щоб об'яснити з тротуара. Під тротуар, але не на дорогу. Серед пацієнтів травмпункту опиняється як молодь, так і люди поважного віку. Травматолог Олег зауважує, що молодим легше перенести забої та переломи. Молоді люди можуть обійтись забоєм там чи якимось розтягненням. Відповідно, людей старшого віку це вже буде перелом. Та для уникнення ускладнень після падіння лікарі наголошують, що важливо вчасно звернутися по допомогу до спеціалістів. Після травми бажано потрапити до лікаря. Того, що в людей є хибна думка, що якщо у них все рухається і він може ходити, в нього не може бути перелому. Це неправильно. Того, що поставити діагноз, чи є перелом, чи нема, можна лише після того, як зробити рентгенографію. У нас чергує постійно лікар, травматолог, медична сестра і санітарка. Ми можемо приймати хворих. На сьогоднішній день максимальна кількість, яка у нас була на травмпункті, це 10 людей. Валерія Пержун, Максим Біоткач, теми дня ТВА.